дивись, спершу смикаєш оце, потім оце. Воно активується. Тоді тицяєш на цю кнопку і матимеш 5 хвилин на те, щоб здриснути. І зарубай собі на пагінцях цю кнопочку не чіпати. Бо тоді бомба в'є і нас рознесе на молекули. А тепер повтори все, що я тобі сказав. Я є Грут. Ага. Я є Грут. Так, правильно. Я є Грут. Ні! Ти що, ця кнопка нас усіх повбиває? Давай ще раз. Я є Грут. Угу. Я є Грут. Ага. Я є Грут. Ні, говорили, балакали і на тобі здрасті. Ти що, смієшся? А ну покажи, яку кнопку тобі треба натискати. Ні, якого? Не залякуй малого. Столи писок і дай мені зустрічку. Я в когось мати зустрічки, я хочу заліпити цю кнопку смерті.